Привіт вам, любі геймери, геймерині та геймерята! Період спопиляючої жари доходить до свого завершення, і, мов би, перебираючи прагнення смолити напалмом, ігрові релізи вересня готуються захоплювати всю нашу увагу. Пропоную не гаяти часу і дивитися, що ж саме для нас приготувала осінь. Поїхали! Ми роками чекали виходу нового проекту Тодда Говарда, і ось врешті-решт це відбудеться! Starfield підкорюватиме людські серця уже з 1 вересня, віддаючи для дослідження гігантський світ, тонни продуманих історій, кастомізацію кораблів, можливість кохатися з використанням реактивних ранців та ще десятки речей, які мали б бути до цього часу в Star Citizen. Але якось не склалося. Тож заряджайте батарейки у геймпадах, допроходьте Baldur's Gate 3 та готуйтеся до цієї захопливої подорожі. Незабаром після широкого виходу Starfield увагу гравців спробує притягнути на себе нова частина баскетбольного симулятора NBA 2K. Цьогоріч користувачі консолей минулого покоління радітимуть оновленим складом команд, розкочегареному режиму кар'єри та поверненню легендарного Кобі Брайанта до гри. А ось користувачі новіших пристроїв зможуть насолодитися новою технологією – ProPlay. Якщо коротко, то розробникам вдалося перенести сотні надкрутих рухів спортсменів з записів реальних матчів прямо в гру. Тож тепер матчі виглядають ще реалістичніше. Так воно чи не так? І за скільки місяців після релізу воно працюватиме як слід на цей раз, дізнаємося уже 8 вересня. Ubisoft довго шукала, як би їм переформатувати серію The Crew так, аби залучити до неї якомога більшу кількість людей. І далеко ходити не стало, тож за своїм форматом The Crew Motorfest максимально буде нагадувати Forza Horizon. А колись центральна фішка серії з перемиканням на ходу між різними видами транспорту відійде на задній план. Тож пакуйте валізи, 14 вересня їдемо на Гаваї брати участь у Моторфесті. Попередні відгуки редакції PlayUA на бету надиво схвальні, тож чекаємо з обережним оптимізмом. Ви ж хотіли Bloodborne на ПК? Ото 19 вересня пограєте у Lies of P на ПК і не тільки. Звісно, до Bloodborne у грі як до помірно спекотного літа, і демка це наглядно продемонструвала. Та все ж у гри приємний візуальний дизайн, порівняно жвава, хоч і не безпроблемна бойова система, і ну такий солоденький головний герой. Ед Бун захотів перезапустити найпопулярнішу франшизу файтингів? Ед Бун її перезапускає. Те, що й робить це у рік, коли, здається, всі найбільші файтингові франшизи вирішили оновлюватися та пізнавати нові горизонти. Mortal Kombat 1 підкорюватиме не тільки нову історію з оновленими персонажами в оновленому світі, а ще й додасть новий сингловий режим з стратегічними елементами Invasion. А під час боїв вам запропонують задіяти нову систему помічників Камео, а також згадати, як взагалі робляться комбо в повітрі. І все це того ж таки 19 вересня. Після 10 років очікування і десятків доповнень до другої частини, серія Payday врешті перетвориться на трилогію 21 числа. Розробники не стали вигадувати велосипеда, і продовження в основі своїй буде розвитком ідей попередниць. Зокрема, від оригінальної Payday візьмуть реалістичнішу стрільбу, що більше мотивуватиме гравців до скрадань через ускладнення сутичок. Сприятиме цьому і суттєве розширення інструментів для стелсу. Втім, не хвилюйтеся. Завдяки новій системі покращення зброї та помітно розширеним деревам навичок, прориватися з боєм теж буде неабияк весело. Час братися до роботи. Цьогоріч EA вперше випускатиме головний футбольний симулятор світу під новою назвою – EA Sports FC 24. Згоден, звучить паскудно і, припускаю, гравці за інерцією ще довго називатимуть гру FIFA, або ж, згадуючи її домінуючий стан на ринку футбольних симуляторів, просто почнуть називати її футболом, як єдино правильний віртуальний варіант гри. У іншому ж гра майже не зміниться. Втрата ліцензії FIFA не відобразилася на переліку доступних у грі команд та ліг, а зновведень цьогорічна версія зможе похвалитися хіба трішки покращеним візуалом та балансними змінами в режимі Ultimate. З важливого, хіба те, що тепер у бустерах можна буде знайти ще й картки футболісток, уже з 29 вересня. Під завершення місяця, в один день з виходом FK24, до нас добереться новий проєкт Єппе Карлсона, якого ви можете знати як провідного геймдизайнера Limbo та Inside. Cocoon не стане кардинально новим проєктом для автора, і хоч камера переїде до гори, у проєкті вгадуватиметься звичні для нього прийоми. Попередні відгуки преси заворожуючі, тож готуйтеся носити сфери світів на своїх крихітних плечах.
А я тим часом хочу подякувати всім людям, імена яких ви бачите на екрані. Саме вони несуть наш портал на своїх крихітних плечах, завдяки чому ми можемо робити новий контент, аби його читати, слухати та дивитись. Якщо ж ви теж хочете нас підтримати, доєднайтесь до списку наших спонсорів тут на YouTube чи на Buy Me a Coffee. Також не забувайте донатити на ЗСУ, бо саме на їх плечах тримається наша батьківщина. Крім низки основних релізів, вересень буде наповнений дрібнішими новинками і помітними переїздами. Так уже 6 вересня Baldur's Gate 3 вийде на PS5 та отримає повноцінний реліз для Mac, що врешті міститиме українську локалізацію. Одразу наступного дня на мобільних платформах вийде Final Fantasy VII Ever Crisis. А уже 20 числа нас підкорюватимуть милими звірятами у свіженькому броулері Party Animals. 26 вересня вийде продовження доволі популярної гринделки My Little Time at Portia, яке вирішило не експериментувати з назвою, тож тепер це буде миле часопроведення в Сендроці. Того ж таки дня до мобільних платформ добереться милий невеликий проект Storyteller. А наступного дня оновлена і покращена версія Terminator Resistance вийде на чинному поколінні Xbox. Ну і закриватиме серію крихітних вересневих релізів поява класичної готики на Switch 28 вересня. Звісно, з низкою допрацювань для уможливлення гри в проект у 2023 році. З вами був порадник геймера. Текст писунька Владислав Папідоха, невпинно працював, щоб ви побачили це відео, Володимир Бортюк. Не забувайте поставити лайк під цим відео, якщо воно вам сподобалось, підписатись та увімкнути дзвіночок, якщо ви досі цього не зробили, і до зустрічі на порталі або каналі Play.ua.